Леся Українка вже сонечко в море сіда. Вже сонечко в море сідає, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. На зелених хвилях тремтять червоні іскри блискучі, і ясним вогнем миготять, немов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга і широка, біліє як мармур, як сніг, і ледве помітно для ока. Рожеві пінистий край, іскра то заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне.